Книга «Обережно ця книга може зробити вас багатшими». Розділ 7. Назва «Бездіяльність створить мотивацію». Так. Ви справді прочитали, що бездіяльність може створити мотивацію. І у вас виникає запитання – як це? І з задоволенням розповім у цьому розділі. Все детально. Уявіть себе людиною, якою все є. Ну просто все. Чого саме в цей момент вам хочеться? А більшість скаже, що якщо у мене є все, то чого я ще можу хотіти? Так все правильно, якщо у вас була мета, і ви її досягли, і не створили нової, то створюється хвиля бездіяльності. Саме тоді, коли ви отримуєте задоволення від попереднього досягнення, а нового не плануєте, у вас виникає запитання, а що робити в такій ситуації? Якщо запитання виникає, тоді дам вам відповідь. І вона дуже проста. Оберіть собі нову мету, і робіть кроки назустріч їй. Так, просто зробіть це. І хоча час на бездіяльність, звісно буде, але буде контрольованим, запланованим вами. Я поділюсь думками відомого автора багатьох книг, а також хорошого оратора з Австралії, Алана Піза, яких він чітко пояснює, що створив план свого життя для того, щоб виконати те, що в нього є, і записувати все нове, що прийде в голову, і, звісно, теж виконувати. Давайте я вам коротко опишу те, що він нам розповідає, і якими рекомендаціями Алана я керуюсь вже роками. Він наполягає на тому, що коли людина щось хоче зробити, то їй треба це записати. І немає значення, що це політ у космос чи купівля книги. Люблю також те, що люди розповідають із свого досвіду і бачу результати, яких вони досягли, використовуючи його. Ален розповідає, що як тільки він почав записувати всі свої плани і розділяти їх на категорії, про це пізніше, тоді почав отримувати більше інформації саме про те, що фіксував у своєму зошиті бажань. Ви запитаєте, це як? Я з задоволенням вам розповім. Любий читачу, він собі поставив за мету зловити отруйну змію, так само отруйну, і власними голими руками, і записав це для себе. Упродовж деякого часу він постійно натрапляв на інформацію, з котрої взнавав детально більше про місця проживання змій, про їхню характеристику, про реакції змій і тому подібні речі. Здається дивним, як ця людина нещодавно записала щось на папері і все почало втілювати, а саме наближати її до мети. Цьому всьому допомагає наш мозок. Як ви знаєте, ми визначаємо, що для нас найголовніше, і постійно удосконалюємо те, що запланували. Метою письменника Алана було зловити змію, і мозок після запису почав концентрувати саме на цьому завданні. Як свідчить розповіді Алана, він зловив приблизно 50 змій. Вам вже найметься дізнатись, як це спрацьовує для власного удосконалення. Як це спроектувати на своє життя? Я обіцяв вам, що розповім, як Алан ділить свою мету на категорії, не обмежуючи їх роками чи датами. Він просто робить зошиті три графи. Це категорія А, Б, В. Що ж означає А? Це те, чого він найбільше хоче досягти. Б – це те, що реальне і необхідне в його житті. В – це мета, для досягнення котрої він докладає менше зусиль, але бажання досягти присутнє. Вам достатньо взяти аркуш паперу і написати. А, Б, В. Ви думаєте, я не задам запитання, чи ви це зробили? Зрозумійте один момент. Коли вам рекомендують щось записати, це робиться не для мене, не для оточення, яке вас в даний момент може оточувати. Це робиться саме для того, щоб допомогти вам. Якщо ви готові змінювати своє життя, впливати на нього позитивно, візьміть, будь ласка, аркуш і напишіть А, Б, В. Після написання продовжіть прослуховування цієї аудіокниги. Потім описуйте бажання. Саме зібрати їх в один файл і отримувати постійне натхнення після їхнього перегляду. Тобто нагадувати собі. Знаєте, чому важливо собі нагадувати? Бо записавши, ви побачите, що інформація стосовно того, що ви бажаєте, сама входить у ваше життя. І з повтореннями це буде відбуватись набагато швидше. І це відбуватиметься справді несподівано. На вулиці, з книги, з інтернету, від знайомих тощо. Давайте розглянемо приклад із життя. Я до 2010 року жив не так, як мені хотілося. Я був незадоволений тим, що постійно працюю. Роблю постійний поступ в кар'єрі. У 2010 році я активно почав думати над тим, як зробити своє життя більш насиченим, як мені сформувати себе настільки, щоб за декілька років я змінився і допомагав робити кар'єру людям, які працюють у моїй компанії. Ще у дальньому 2009 році я чекав. І тиждень був довгим, як місяць. Час минав, я постійно задумався над цим запитанням. І коли зустрівся з давнім колегою, ми заговорили з ним про життя, він дав мені пораду прочитати книгу, в якій йдеться про правила формування капіталу. Називалась ця книга «Найбагатша людина Вавилону». Я не задумався тоді над тим, що це саме те, чого я хотів. І воно прийшло до мене так просто, як я описував вище. Тоді я просто взяв, придбав книгу і почав читати. Після прочитання книги зрозумів,
як неграмотно працював зі своїми грошима, переглянув своє ставлення до них, почав втілювати інформацію з книги у своє власне життя і виробив у себе позитивне ставлення до грошей. На це був потрібен час. Адже нову інформацію я отримав після засвоєння книги і піднявся в кар'єрі на 3 сходинки вище. Хоч я не планував робити кар'єру в компанії, де працював, але був певний, що це хороший крок для виходу із неї. І це справді було так. Я працював в компанії «Київстар». Можливо, хтось чув про неї. Вона розташована по всій Україні, а саме дає GSM-послуги користувачам. Цей досвід мені пригодився. І хочу розповісти про це детальніше. Я одержав посаду менеджера з продажу, тобто хантера по роботі з бізнес-клієнтом. І навіть частково захопився, і через півроку я мав покинути компанію, щоб розпочати власні проекти, котрі я собі запланував. І частково вже розвивав до того. Згідно з рекомендаціями Алана. Саме на цій посаді я взнав багато корисного і налагодив багато корисних контактів. Я працював з бізнес-клієнтами, які частково або повністю досягли того, чого я прагнув. А хотів я створити свою компанію, яка втілення моїх ідей буде допомагати як стабільності компанії, так і людям, які будуть користуватися її послугами. Одним словом, час минав. Я знаходився в чудовому колективі серед тих людей, які віддано працювали для засвоєння більшої кількості інформації з метою просування в кар'єрі. Згідно з планом, я вже наближався до завершення моєї кар'єри. До людей, звісно, звик. Колектив був хорошим, що найбільш мене стримувало, але план є план, і я вирішив чинити так, як запланував. Це для мене було пріоритетом, і я почав діяти. Кар'єра була завершена. Я підвів підсумки того, що ж отримав від цієї роботи. Це нові знайомства, контакти з бізнес-особами, які досягли успіху в напрямках, в яких я хочу стати успішним. Досвід ведення перемовин саме з людьми бізнес-класу, без якого мені зараз було б важко спілкуватися з партнерами по бізнесу. Я вдячний такій школі, котра дала мені практичний досвід. А все тому, що я запланував те, що хотів, і отримував поступово відповіді на те, що мене найбільше цікавило. І отримав їх навіть тоді, коли не очікував, що ними можна якось скористатись. Тепер на завершення зробимо висновок, що бездіяльність створює мотивацію. Ви просто фіксуєте те, що вам необхідно у вашому зошиті мрій, і намагаєтесь зазирати в нього хоча б раз у тиждень. І все. Надалі просто живете так, як і жили. Але для здійснення мрії ви тепер нічого не робите. Просто очікуєте. Інформація буде з'являтись. До цього будьте готові. Ви поглинете багато інформації на цікаву вам тему. Вона буде просто литися з вас. Ви не захочете стримувати себе, знаючи, наскільки ви підготовані. Ви станете Мікеланджело і будете створювати саме себе, карбуючи кожен крок до успіху. Все ще простіше, ніж ми думаємо. І я буду постійно це повторяти вам, щоб воно заклалося в наших головах. Все просто. Варто захотіти, і ви отримаєте те, чого бажаєте. А буде це через рік чи через місяць, залежить від вас. Від того, наскільки швидко ви будете готові сприймати цю інформацію. Всі успішні люди це використовують завжди. Як ви думаєте, вони б це використовували, якщо б це не спрацьовувало? Я думаю, що ні. Книга «Обережно» – ця книга може зробити вас багатшими.